Ми бачили в сюжеті. Представлена позиція української делегації і представлена позиція, ну, називаємо, кримської делегації. Так, наприклад, українська делегація говорить, є утиски кримських татар, переслідування, їх кидають за грати, нема свободи слова, кримсько-татарська мова знищується, культура кримсько-татарська знищується, і людина інша, їй також дали слово, і вона говорить, все прекрасно, ви посмотрите на мечеть. І сидять представники іноземних держав, так? Представники, які входять в ОБСЄ. Велика структура, майже 60 країн туди входять. От в них таке роздвоєння. Ні, я думаю, знаєте, у людей, в принципі, у дипломатів професійних, які працюють вже не перший рік, вони просто це не роздвоєння, це дежавю про те, що було за часів Холодної війни. Розумієте, коли, наприклад, кримська делегація, так звана, а насправді російська делегація, встає і говорить про те, що в Криму є 57 друкованих видань, які видаються українською мовою. Ну, тут, мені здається, це просто достатньо мінімальну верифікацію провести того, що відбувається. Можливо, в реєстраційних заявках і ліцензіях цих ЗМІ, окрім російської мови, ще є українська та кримсько-татарська, можливо. Але де-факто цього нічого нема в наявності на території Криму. І ви знаєте, були також правозахисні організації, реально, які займаються моніторингом ситуації в Криму, і українські з Києва, хто був, і також іноземні. І вони просто дивились і сміялись з цього, що говорять ці люди про ситуацію нібито справжню з мовним фактором, з переслідуваннями і так далі. І тому я навіть дізнавався, там в Криму є канал, Мілет його назвали, кримсько-татарський. Да. І я спитав людей, які туди їздили, міжнародників в Крим, кажу, а ви бачили цей канал і про що він говорить? І ці правозахисники кажуть, ви знаєте, коли йде арешт, наприклад, когось з кримсько-татарської громади або обшук, там цього каналу немає. Тобто він просто ігнорує цю інформацію і не показує або замовчує ці факти, тому що цей канал, вочевидь, створений для з іншою метою, не з тією метою, з якою створюється телебачення або ЗМІ, інформування суспільства. В даному випадку, судячи з того, що я спілкувався з кримчанами, які їздять в Крим, я маю на увазі кримські організації громадські, які вимушені були покинути Крим, вони дійсно підтверджують цю таку подвійну реальність, яка сьогодні є на півострові. Росія